Всім привіт! Сьогодні в мене на огляді буде гра «Великий відрив Пенні». Гра від команди, яка зробила Sonic Mania. І як на диво для мене, це гарний проект, який може виділитись серед інших платформерів. Ну що ж, почнемо. Сюжет. Ми граємо за дівчину Пенні. Вона артистка, яка мріє виступати на сцені. Протягом гри те, що вона артистка, ми будемо бачити в її рухах в грі. Вона знаходить чарівне йо-йо, після чого починає з ним товаришувати. Вона потрапляє на конкурс в королівстві, під час якого стається інцидент через її чарівне йо-йо. Після інциденту на Пенні починається полювання. Тепер Пенні буде дізнаватись про таємниці королівства та буде намагатися все виправити. Хочу одразу виділити те, що анімаційні ролики між рівнями діляться на 3D та 2D стилі, що цікаво та незвично. Переходимо до самого цікавого – геймплею гри. Гра представляє з себе 3D-платформер, в якому використовуються механіки йо-йо. Гріє фізика під час інерції персонажу, і це прикольно. Одразу скажу, що спочатку гра буде легкою, але потім гра буде ставати складнішою. Тому легкою її я назвати не можу. Одразу хочу виділити те, що на диво, хоч гра може нагадувати деякими елементами Соніка, гра зовсім не є його копією. Ця гра приємний платформер, який може навіть нагадати ті перші 3D-платформери, які виходили давно. Проте ця гра, вона як наче привіт тим іграм з покращеними та більш сучасними елементами. Коли я почав в неї грати, я спочатку не міг зрозуміти деякі елементи гри, а саме як робити підкидування йо-йо під час стрибку, щоб переміститися на іншу платформу. Трішки погравши, я зрозумів, як це робити. І про йо-йо, напевно, більш детально потрібно розповісти. Йо-йо може трансформуватись в різні речі, за допомогою нього в грі буде багато різноманітності, його можна буде перетворювати і в мотоцикл, і в багато інших речей. Сама Пенні також цікава, вона може робити стрибки, допомагати мешканцям на рівнях та робити дійсно цікаві акробатичні трюки. Ворогами Пенні будуть пінгвіни, вони є вартовими їх короля. В них цікава механіка, вони можуть хапати Пенні, якщо її схоплять одразу 5 пінгвінів, то це буде зараховано як програш на рівні. Тому їй доведеться відбиватися від них за допомогою йо-йо або намагатися їх обходити. Також в грі зустрічаються міні-квести від мешканців, за виконання яких можна отримувати бали в грі. Також вони можуть розповідати дійсно цікаві речі. Також в грі в кожному кінці акту є міні-гра Quick Time Event, за допомогою якого також можна отримувати бали. В грі є збереження в контрольних точках рівня. Якщо ви програєте на рівні, гру починати з самого початку акту не треба. Боси в грі цікаві та кожен перемагається за допомогою індивідуальних підходів. Самі рівні яскраві, побудовані цікаво і дивують палітрою кольорів. Також в грі купа відсилань на ігри Соніка, Аладдіна і багато інших ігор. Про рівні. В грі є етапи та акти. І отут я хочу покритикувати гру. В грі є етапи, які складаються від 4, але буває і до 2 актів в етапі. І от коли в грі 4 акти, гра відчувається затягнутою. Хоч гра і намагається їх робити цікавими, все одно одні й ті самі декорації можуть набриднути. Але все одно їх було цікаво проходити. Переходимо до музики. Тут приймали участь також різні композитори, в тому числі і Ті Лупес. Композитор, що займався написанням музики до ігор про Соніка, і не тільки. Кожен з них зміг зробити музику більш індивідуальною для цієї гри. Кожний трек звучить атмосферно та цікаво. Ось приклади музики. Так звучить трек першого рівня, задає дуже цікаву атмосферу пригоди Пенні. Ось цей трек задає атмосферу релаксу, без жартів. Сам рівень та музика на цій локації розмірена та просто красива. А ось цей трек у Ті Лупеса звучить як другий акт пустелі до Соніка Суперстарса. Причому він також звучить цікаво і все-таки не схоже на Соніка. Трек погоні в грі також задає атмосферу рівню і додає відчуття погоні Пенні від пінгвінів.
трек, який грає в Пінгвінвелі, дає атмосферу карнавалу. Музику можна дійсно гарно оцінити, вона цікава, весела, не схожа деякими моментами на інші ігри, і це круто. Переходимо до підсумків. Як проект, який зробила команда, яка раніше займалася 2D-іграми, я вважаю, що ця гра заслуговує гарні оцінки. Видно, що гру робили з любов'ю до гравців і намаганням зробити гру, в яку цікаво та весело грати. Мені гра сподобалась. Якщо вам сподобався цей огляд, можете підписатися на мій YouTube канал та поставити вподобайку. Дякую за увагу!